Всі говорять, що завтра війна, вона буде повномасштабна. Навіщо нам санкції потім? Тож, йдеться мова про санкції точно не для нашої держави. Це говорить про стримання повномасштабної агресії у бік країн Європейського Союзу. Але це не можна робити за рахунок нашої держави. Ви говорите, про нам треба знайти якісь превентивні санкції? Так НАТО – одна із таких санкцій. Або, якщо це не НАТО, покажіть, будь ласка, безпекові гарантії. У нас що, їздять танки по наших вулицях? Ні. То, але відчуття таке, якщо ти тут не знаходишся, відчуття таке. В Англії, в Германії, в Франції, в Литві, я розмовляю з президентом Литви, з іншими лідерами. Відчуття із засобів масової інформації саме таке, що у нас війна, у нас ходять війська по дорогах, у нас мобілізація, люди кудись їдуть, це не так. Нам не потрібна ця паніка.